По доріжці ми гуляємо, все навколо розглядаємо, одне одному про побачене розповідаємо. Малята, відгадайте загадку. Без крил літає, ніхто її не б'є, а вона плаче. Так, це хмара. Де живуть хмари? На небі. Погляньте на небо. Якого воно кольору? Блакитного, так? А скажіть мені, будь ласка, як змінюється в різні пори року колір неба? Навесні небо блакитне, чисте, взимку низьке, сірувато-блакитне, восени низьке, сіре, а влітку лазурне, блакитне, яскраво синє. Чи змінюється колір неба протягом доби? Звісно, так, і колір неба змінюється. Зранку воно сіре, потім стає яскравіше, блакитне, а ближче до вечора воно знов стає сірим. А там, де сідає сонечко, ми можемо побачити і гарні яскраві червоні, жовті кольори. Дві хмаринки зустрічались у досвіта колись, зустрілись, спинились, за рученьки взялись, хотілося їм зостатися, укупі бути вік, а вітер злий сміявся вже десь збоку біля них, і стало тихо плакати дві хмароньки ясні, і сльози їхні падали, стріблясті і ясні. Так про хмаринки написав Олександр Олесь. Малята, а звідки ж у хмаринок сльози? Давайте з'ясуємо, з чого утворились хмари. Уявіть, що ось цей чайник з гарячою водою – це водойма, у якій живуть краплинки води. Сонце зігріває поверхню водойми, і частина краплинок перетворюється на прозору легку пару. Пара піднімається високо над землею, а там повітря набагато холодніше, отож пара охолоджується і згущується. Утворюються краплинки води, які скупчуються у хмаринках, що пливуть у небі. Коли їх збирається багато, то йде дощ. Погляньте, як на стінках чайника видно ось ці краплинки води, які доторкнулися до холодних стінок чайника і перетворилися на воду з пару. Так? Чи всі хмаринки однакові? Звісно, ні. Існує декілька видів хмар. Перисті, шаруваті, купчасті. Перисті, або яких іще називають пір'яні, утворені з кришталиків льоду і мають вигляд білого пір'я. Вони напівпрозорі і не закривають ні сонце, ні місяць, ні зорі. Погляньте, будь ласка, на зображення таких перистих хмар. Купчасті хмари мають куполоподібний вигляд, вони збираються купками. В таких хмар влітку випадають зливи, короткочасні дощі, а взимку лопатий сніг. Ось вони на відео, погляньте, які вони гарні. Шаруваті сірі хмари суцільно закривають небо. Такі хмари несуть мрячку, затяжну мжишку, а взимку сніг з дрібних крупинок. Ось вони, які важкі, шаруваті, такі, бачите, все небо закрили. А давайте пригадаємо прикмети, які пов'язані з небом, хмарами, за якими ми можемо визначати погоду. Якщо хмари біжать низько, буде дощ. Хмари високо, днина буде гарною. Хмари змінюють колір, зміниться і погода. Небо червонясте, коли сонце заходить, буде вітер. Чистий захід сонця на гарну погоду. Сонце сходить у тумані, буде тепло та душно. Хмара йшла на іменини, до сестрички, до Хмарини. В подарунок дощ не йшла і ненароком розлила. Так про хмарки написала Ганна Чубач. А зараз я пропоную вам пограти в гру «На що схожа хмаринка», тому що іноді хмаринки в небі утворюють дуже цікаві форми, так? І на щось схожі. Наприклад, на що схожа ця хмаринка?
Так, на метелика. А ось ця хмаринка на що схожа? Так, комусь, можливо, на зайчика, а комусь на білочку. А що нагадує нам ця хмаринка? Пташку, так, пташку, яка сидить на гніздечку. А ось у цій хмаринці я побачила цуценя, яке благає дати йому корму. Він так склав лапки і просить їсти. А що побачили ви? А ця хмаринка в небі нагадує смачний крем на торті. Він такий великий, пухкий, білий. А ця хмаринка мені теж нагадує собачку. А ви, малята, якщо ви побачите десь в небі цікаві хмаринки, погляньте на них і подивіться, на що вони схожі. Малята, а чи любите ви спостерігати за хмарками? Я дуже полюбляю це робити, тому що хмари можуть нам задаватися схожими на якісь цікаві небесні такі, так, тваринок або фігурки. Що несуть у собі хмари? Так, вони несуть у собі вологу, так, воду. А на цьому наше заняття завершується. До побачення, до наступних зустрічей.